Ні, в мене типа, я через бодікам фрапшу. Ти через що фрапсиш? Гембар. А от і он. Опа. Біля мене якраз. Отут. За дверняк. Він тут. Не поняла, звідки тут? Сідай, проїжджай, не буду проїжджати. Сідай, проїжджай. Та я можу показати. У мене нема шоу. Та тулять. Ща, окей. Клас.